там цікава доставка. Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Сьогодні говоримо про тайні супернавики, просто про те, що можуть люди, на що вони здатні, на що їм вистачає сил та енергії. Так, ми говорили, друзі, з вами про сумчанина Артема Гаріна, який зумів запам'ятати 5000 символів у числі пі після коми, так? Ось, 5000 символів, назвав він їх декілька годин. Ось, і він це зміг зробити. Друзі, якщо ви не знаєте, то число пі, воно безкінечне, і там цифри йдуть, ну, взагалі, там, ну, в такому порядку, де немає логіки. Просто 3, 8, 4, 2, 1, і чому так, ну, ну, таке от число пі. І він зумів запам'ятати. І ми подумали, що це дійсно, ну, така навичка хорошого запам'ятовування. Лише у нас виникло питання, для чого це робити, так? Для чого? О, да. Так, говорили ми про школяра, так, який навчився читати. А говорили ми про школяра, який швидко прочитав, так. Говорили ми також про людей, там, які кирпичі собі на тілі розбивали, і лежачи на скалі теж не зрозуміло, з якою, ну, зрозуміло, з якою метою. Ці рекорди ставляться для того, щоб заробити гроші. Ну, це логічно. А от які інші вони за собою дають і ведуть речі, не зрозуміло. Так, ми говорили, друзі, про те, що було б непогано мати навичку там, от не спізнюватись на роботу. Так, от тут талантіще. Проснувся ти за годину до роботи, за 2 години до роботи, за 30 хвилин. Ти встигаєш. Я думаю, в більшості людей є цей талант. От, а от талант того, хто постійно запізнюється, перелаштуватися на те, щоб не запізнюється, оце вже талант. Нещодавно прочитав такий жарт, де типу говориться, що, знаєте, коли ти заспав на годину і до роботи декілька хвилин, то голова вже не така жирна вранці. Ой, але для мене це все одно важко, все одно. Я краще напишу, що я запізнюсь і помию. Так. Ну, друзі, зараз ми з Андрієм розкажемо вам про 10 професійних навичок, якими має володіти людина в 2020 році. Тому що, можливо, ви вже загорілись бажанням, не знаю, бити не цеглини, а цілі бетонні блоки на собі, лежачи на склі. Можливо, хтось вже вирішив вивчити 10 тисяч символів у числі пі, друзі, але ми вам дамо декілька дійсно корисних практичних порад, які стануть вам при нагоді. В цьому році в Давосі на порядку денному, крім нової промислової революції, коливань на фондових ринках та падіння цін на нафту, було порушено питання про майбутні професії. Названо список тих умінь, які будуть потрібні через 5 років. Так, друзі, перше – це комплексне багаторівневе рішення проблеми. Так і називається комплекс проблем solving. Друзі, це означає, що людина здатна бачити суть проблеми і розбиратися з причиною, а не з наслідками. Припустимо, приходить там дама до лікаря і каже: «Я хочу схуднути». Ну, а лікар такий собі там почухав голову і каже: «Ну, перестаньте їсти солодке». А там насправді проблема зовсім не в солодкому, а в ендокринній системі, або режимі дня, або психологічні проблеми в сім'ї і так далі. Загалом, друзі, цілий комплекс. Так ось, найбільш затребуваними будуть ті фахівці, які будуть володіти системним, цілісним підходом до вирішення будь-якої проблеми. Будуть знати, що на що звертати увагу, на що не звертати увагу, крім самого очевидного. Як тобі, Андрій, така річ? Це логічно, я вже помічаю, як таке є серед нас. І це класно, я з цим погоджуюсь. Знаєш, от мені сподобалася ця річ, що дуже часто ми вирішуємо наслідки проблеми, а не саму проблему, розумієш? І ці наслідки, вони несуть свої труднощі, але потім проблема може повторюватися. А от вирішувати саме з корня, от цілісний підхід до проблеми, це реально круто. І для цього потрібно вже бути суперпрофесіоналом. Тут не вистачить бути просто кимось. Тут потрібно дійсно працювати, думати трішечки, ну, мозком так, типу, працювати. Добре думати мозком, тому, друзі, думайте відносно цієї навички, і ви будете дійсно актуальними для багатьох компаній. Наступне. Критичне мислення. Це такий спосіб мислення, при якому людина ставить під сумнів інформацію, що надходить, і навіть власні переконання. Це дуже корисна навичка, тому що питання, чи може все працювати зовсім не так, як ми припускаємо, допомагає розвиватися. І це, цього навику нам зараз дуже сильно не вистачає, а цьому свідчить те, що ми віримо в цьому, що пише Фейсбук. Так, те, що пишуть соціальні мережі, і от виходити так от,
ну, знаєш, все-таки це класно. Десь ти маєш бути впевнений в тому, що ти робиш, а десь допускати собі, от сумніватися в собі, да? От. Ну, от, я перше чую, що критичне мислення по відношенню до себе, але окей, нехай буде. Так, наступне, друзі, такий навик, як креативність в широкому сенсі. Творчий початок, друзі, це здатність бачити те, чого ще немає. Там кажуть, коли Мікеланджело запитали, як він створив статую Давида, скульптор відповів: я побачив ангела в шматку мармуру, і мені захотілося звільнити його. Клас. Круто, правда? Угу. От просто нереальна фраза. Тому, друзі, ось така от річ. Майте цю креативність в широкому сенсі. Можливо, поки ще думають, а ви вже намалювали цю картинку, і ви цією мрією можете поділитися з іншими. Ще вміння управляти людьми. People management – це те, в принципі, що актуально було, є і буде. Управління людьми – це складна наука про те, як лідерам приймати головні рішення. Не просто про підлеглих, а про людей. Як мотивувати співробітників так, щоб вони бігли під тюбцем на роботу, а не з роботи. Як не помолитися в людині, приймаючи її на роботу, і підвищувати тих, хто цього заслуговує. Як розрулювати конфлікти всередині команди та знати відповіді на всі питання. Ось це, якщо це я про вас прочитав, тоді ви класно володієте people management. Так, це нереально круто вміти створювати такі сильні команди. Друзі, наступний навичок. Можливо, ви скажете, ну а що тут такого дивного, а чим він взагалі відрізняється? Але все ж таки, друзі, це дуже важливо. Взаємодія з людьми. Здається, зрозуміло. Так, аскетичність, друзі, може шкодити бізнесу. Якщо ви власник бізнесу, якому важко спілкуватися з людьми, потрібно найняти того, хто вміє налагодити контакт хоч з кимось. Взагалі, мені здається, це дійсно круто, тому що сьогодні ми живемо в такому світі, знаєш, де кожен сам за себе, ця конкуренція, і ти дивишся, ну, ніби колектива, коли там немає цієї єдності, спілкування, це, ну, по-перше, ти відчуваєш дискомфорт, ти не відчуваєш підтримки, що ти в команді, ну, і насправді тобі дуже швидко стане важко. Так, ти не будеш мати успіху в цій сфері, тому от, друзі, вміти взаємодіяти, знаходити підходи, оригінальність, і, ну, це просто класно, коли людям з вами приємно. Так, йдемо далі. Емоційний інтелект. У 95-му році американський психолог Деніел Голдман опублікував книгу «Емоційний інтелект», яка підірвала книжковий ринок і стала бестселером. Хоча насправді теорія емоційного інтелекту з'явилася набагато раніше. Зараз під емоційним інтелектом розуміється здатність розуміти емоції, наміри, мотивацію інших людей і свої власні, а також вміння управляти своїми емоціями та емоціями інших людей. Ну, управляти таке якесь... Так, грубе слово. Так, не те, що, друзі, ви над ними маєте там силу, ну, я би сказав так, керувати. От, керувати, тому що управляти це ніби ви, не знаю, їх за роботів маєте, вони виконують ваші вказівки. Але це все трішки інше міняє підхід, коли ми вміємо саме, друзі, емоційно управляти, ну, взагалі, своїми емоціями та емоціями інших людей. Формування власної думки та прийняття рішень, друзі. Ось, на цьому зупинятися довго не будемо. Друзі, ви повинні дійсно знати, чого ви хочете, передати свою думку іншим і мати самостійність у всьому. І ще одна така річ, як наступна, це навик клієнтоорієнтованості, друзі. Тому що, судячи з прогнозів, сфера послуг в світі буде тільки зростати, і хороший сервіс завжди буде на вагу золота. Андрій, ти завжди от цінуєш. Сервіс. Куди ти йдеш? Останнім часом взагалі дуже сильно. Прямо я прям нервую і ухожу, якщо мені не подобається. Дійсно, друзі, ця сфера зростає. І приємно, що українські навіть компанії це розуміють і працюють над культурою сервісу, незалежно на кого орієнтований продукт. На бізнес там чи на кінцевого споживача, друзі, але є куди рости. І круто, що це вже приходить в Україну. І саме, друзі, повірте, які би, от я в собі переконався, які би там ціни не були, наприклад, в цьому чи іншому ресторані, але якщо там до тебе відносяться круто, ти підеш туди. А якщо ти платиш хороші гроші в ресторані, але до тебе відносяться погано, то у тебе виникають запитання, за що ти платиш, окрім їжі. Тому що, насправді, та кава з круасаном, наприклад, яку ти там спробуєш, вона, можливо, стільки не коштує. А ти заплатив за інтер'єр, за обслуговування, за музику, за тепло. І якщо ось інтер'єр, музика, обслуговування шкутильгає, окей, значить, власнику не вистачає навику people management. Я нещодавно був в Одесі з друзями, і пішли ми в один ресторанчик.
ввечері. І ти знаєш, я, напевно, вперше побачив самого крутого офіціанта, де я тільки зустрічав. Mm-hmm. І мені туди хочеться повернутися ради відношення офіціантів. Вони, знаєш, от він до тебе підходить, через декілька секунд таке відчуття, ніби ви з ним друзі 100 років. І це настільки класно, я просто був неймовірний. Знаєш, коли я підходжу, і, ну, ми там щось замовляємо, він каже, що ти будеш? Кажу, які у вас є там, ну, то є смузі, там, соки, він каже, дивись. Є клубнічний, є полуничний, є банановий, є базиліковий. Ну, там, чи шпинатний, ще щось таке. Я кажу, ну, мені звичайно, кажу, давайте апельсиновий. Каже, твій улюблений? Каже, так. Каже, не приймаю замовлення. Я кажу, тобто? Каже, хоч апельсиновий? Каже, ні, не приймаю, я тобі відмовляю. Каже, чому? Каже, ти пробував шпинатний? Ні. Так попробуй щось новеньке, цікаве. Каже, те апельсиновий ти і згодом зможеш спробувати. А відкрий для себе нові відчуття. Чому ти не хочеш щось нове в цьому житті саме сьогодні попробувати? І, знаєш, і він так потім, коли він приходив, знаєш, там з стаканчиками давав нам напої, щось там написав, там Іван Князь, там так, а як його назвемо? Ми всі друзі думаємо, як йому назву дати, тому що на стакані його ім'я написано. Ну і а далі це ще було цікавіше, знаєш, і це настільки круто, коли от вау. Оце ось це навик поліпше, мені здається, ніж просто читати або знати число пі. Так, друзі, ну і ще така річ, як уміння вести переговори та гнучкість розуму. Це когнітивна гнучкість, це здатність розуму швидко перемикатися з однієї думки на іншу. Ну, а також обмірковувати кілька речей одночасно, друзі. Це не завжди корисно, але бувають такі ситуації, коли ми повинні дійсно бути гнучкими. Це кожному потрібно, хоча це... Іноді може здатися, знаєш, нам нашою слабкістю, тим, чим, типу, що нам не потрібно, і ми навпаки з цим потрібно боротися, але зовсім ні. Тому що ми маємо підлаштовуватися і розуміти, де ми знаходимося в певний момент нашого життя. Тому, друзі, набувайте цих навичок і пам'ятайте, нет предела совершенству, старайтесь бути найкращими, і люди будуть раді від того, що ви такі. Несіть благо іншим, і воно вам повернеться. Про нове з голосом надії.